Від Дніпропетровської обласної ради колектив інституту післядипломної освіти днями поповзли чутки про ліквідацію закладу. Ректор каже, офіційно йому такого не повідомляли, але дізнався, нібито облрада готує на сесію проект рішення, за яким інститут ліквідують, а на його базі створять академію неперервної освіти. Люди бояться лишитися без роботи. Зараз така конкуренція на ринку труда. Всегда есть вопросы, останешься ли ты, не придет на твое место кто-то другой. Ну как-то лучше тоже знать ту свою работу, которую ты делаешь, чем вот что-то такое тебе добавят или я не знаю. В обласній раді запевняють, проект дійсно є, але він передбачає набрати на нові посади всіх звільнених під час ліквідації закладу. Створення академії справді потрібне, пояснюють посадовці. Це розширить функції закладу, там зможуть готувати освітян, впроваджувати магістерські програми. Загалом суттєво розширять функції післядипломної освіти. До того ж, не можна забувати, і що новий закон розширює повноваження інших вищих навчальних закладів. Якщо раніше інститут був монополістом по підготовці і підвищенню кваліфікації вчителів, то сьогодні цим може займатися будь-який вищий навчальний заклад. І, відповідно, вони теж будуть на ринку праці конкурувати. Ми хочемо, щоб він був нормальним конкурентом. Відповідно, для цього і змінюється такий статут, і робиться відповідна модернізація цього закладу. Реорганізація передбачає лише необхідну процедуру звільнення, а потім прийняття до нового закладу. Ще раз підкреслюють, планують так перевести усіх співробітників і ректора також, але скоріше за все він стане заступником ректора чи завідувачем кафедри. Сам же Михайло Романенко вбачає у всіх діях єдину мету – своє звільнення. Мовляв, і набиратимуть потім тих викладачів, хто на таємному голосуванні за нового голову закладу підтримують потрібну кандидатуру. Тобто тих, хто підходить, хто дає клятву, що він буде за нього голосувати, того взяти в новий інститут, а того, хто гарантій таких не дає, того звільнити. У департаменті ж освіти на це відповідають, нібито пан Михайло свідомо не йде на контакт зі своїм керівництвом. Саме тому ситуація з інформуванням щодо створення академії так ускладнилася. Кожного тижня проходять оперативні наради директора департаменту. Михайло Ліч припинив відвідувати оперативні наради біля півроку тому. До того кожного тижня директор інституту був присутній на оперативних нарадах в департаменті. Відповідно, всю інформацію він отримував. Головна претензія людей, які зібралися на мітинг – відсутність інформації. Основне наше требування, щоб з нами вважалися наші права на свободний доступ до інформації судьбі нашого колективу, наше право на непосредственне участь в рішенні судьби нашого колективу. Це те, чого ми на сьогодні требуємо. Наразі питання ще проходить відповідні комісії. Чи винесуть його на сесію 11 жовтня, поки невідомо. Проте посадовці ще раз наголошують, рішення вкрай потрібне самим співробітникам інституту. Тут, зокрема, закликають зібрати нараду з усім колективом інституту та поспілкуватися спокійно та зважено, аби роз'яснити усі питання та заспокоїти людей. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.